Слава нації, пані та панове. Смерть ворогам. Ми наблизили нашу перемогу ще на один тиждень. Я думаю, ви в цьому абсолютно впевнені. Рано чи пізно ми знищимо дотла Москву. Сьогоднішня наша бесіда складатиметься з кількох блоків, а саме зовнішня політика і внутрішня політика. У контексті нашої зовнішньої політики, на мою думку, цього тижня надважливо почути, аби почув кожен українець і аби почула наша влада, пропозиція прем'єр-міністра Великобританії про створення іншої спілки на противагу до Європейського Союзу, а саме спілки між Україною, країнами Балтики, Польщею, а згодом і Туреччиною. Звідки такий посил Джонсона? Ну, звісно, що бажання, аби ця країна виконувала роль лідера на певних теренах нашої круглої планети. І, звісно, він апелює до тих держав, які пасіонарно обстоюють свою незалежність. Чи наша влада зреагувала на це якимось чином? Таку пропозицію пан Джонсон зробив Зеленському 6 квітня, коли приїздив в Україну. Наразі ми не чуємо офіційної думки влади про таку пропозицію. Очевидно, це пов'язано з тим, що наприкінці червня, а зокрема якого там числа, здається, 23 червня, коли лідери 27 країн Європейської унії врешті-решт вирішать надавати Україні статус кандидата чи не надавати, щоб офіційно розпочати перемовини щодо вступу до Європейської унії. Тому, напевно, з огляду на те, це, звісно, моє припущення, Зеленський не висловлюється щодо блискучої пропозиції Джонсона, яка кардинально змінює геополітичний розклад сил, у якому, звісно, Великобританії буде належати роль провідника чи лідера. Звісно, як кажуть експерти, Європейська унія, якщо вона буде така до нас, я не знаю яка, що ми туди вступимо, надасть Україні більшу фінансову підтримку, ніж, скажімо, це може зробити Великобританія. Крім того, ми не знаємо, як на це зреагують інші країни, чи не вступатимуть вони у конфлікт із Брюсселем. Але, як на мене, саме така пропозиція Джонсона для нас найкращий варіант, про який можна було лише мріяти. Щодо реакції держав Європейської унії на нашу заявку, я не маю щодо цього жодних якихось особливих прогнозів. Я вважаю, що відповідь буде ніяка, ні така, ні сяка, що у стилі тих держав уже тривалий час. Тому пропозиція від Джонсона має набути абсолютної чинності. Джонсон заявляє, що у перспективі до цієї спілки може долучитися також Туреччина. Таким способом ми отримуємо ось цю Балто-Чорноморську вертикаль, про яку так блискучо написав у своїх працях «Призначення України» Юрій Липа. Отже, пропозиція красива. Ми завжди маємо варіант, і якщо не справдиться те, до чого Зеленський провадить країну. Я маю на увазі до Європейської унії, до речі, ліберальні цінності якої завжди були загрозливі для націєцентричного розвитку України, тому ми маємо бути дуже пильними. Крім того, у цій спілці є дві держави, Франція і Німеччина, які відіграють ключові ролі, які максимально фінансували Москву, щоб вона нас вбивала. Цього ми їм забути не можемо аж ніяк. Цебто геополітична гра триває, і я сподіваюся, що з цієї гри ми вийдемо переможцями, тому що для нас це не просто гра, для нас це насправді життя кожного українця. Далі, у цьому контексті щодо міжнародної політики, дуже важливими, є також слова моєї улюблениці, вже неодноразово я про це говорила, міністр закордонних справ Ліз Трас, зацитую, щоб лягли вони добре у наше серце, зацитую її, що російську агресію не можна умиротворити. Це пряма відповідь такому собі Старуганові на прізвище Кіссінджер, який виліз з минулого тисячоліття і щось там рявкав в Давосі. Так от пані Ліз Трас відповіла, хто як не жінка найприцільніше відшмагає чоловіка, правда? Так от російську агресію не можна умиротворити, на неї потрібно відповідати силою.
Ми повинні бути непохитними у забезпеченні перемоги України військовою допомогою та санкціями. Власне, тут звучить чітка номінація. Не закінчити війну, як це люблять говорити деякі політики в нас в країні також, а забезпечити Україні перемогу. Тому що це перемога не просто над Москвою, це перемога над світовим злом, це перемога над тиранією, це перемога над деспотією, це перемога над сатанизмом. Тому що ці істоти, які зійшли на нашу землю, називати їх орками, це ще дуже делікатно, це насправді потвори і нелюди, а ще точніше, якщо використати церковно-слов'янську форму, то це виблядки. Тому Лі Страс абсолютно правильно каже, що вони розуміють лише силу, і Великобританія має змагати до того, аби Україна була максимально озброєна, хоча б тому, що Великобританія була гарантом безпеки відповідно до Будапештського меморандуму. Далі Лі Страс зауважує, що не можна допустити жодного відкату, який ми зараз спостерігаємо в контексті глобальної політичної думки, і це особливо прозвучало в Давосі, в деяких засобах, міжнародних засобах масової інформації, не можна допустити жодного відкату назад від мети, гарантувати поразку Росії. Шановне панство, ви зрозуміли основні посили? Перемога України і поразка Росії – це ті наративи, які треба озвучувати кожного дня по кілька разів. Не просто закінчити війну, перемогти Росію. Лі Страс не каже знищити Росію дотла. Ми ж це розуміємо, це наше завдання, тому що ми націоналісти. Це написано у працях Степана Бандери, це написано в працях Ярослава Стецька, це написано у працях Ленкавського. Тільки розтрощена до кінця Москва – це насправді гарантія безпеки цілого світу. І Великобританія це дуже добре розуміє. На відміну від васалів Москви, типу Німеччини і Франції, до яких змагає в Європейській унії президент України. Я розумію, що це один зі способів зіскочити з московської орбіти. У тому сенсі мотивацію я його розумію. Але якщо це не вдається, то в нас є інший варіант, який пропонує Джонсон. Тому жодного засмучення, а просто впевнена дорога вперед у пошуках устабільнення своєї української величі і виграної війни і знищення Москви. Але повертаюся до цитати пані Лі Страс. Не можна допустити жодного відкату назад від мети гарантувати поразку Росії у її війні проти України. Пригадуєте, минулого відео я аналізувала, наскільки безглуздо Зеленський зауважив, що ми не воюємо проти Росії, ми воюємо з Росією. Так от ні, ми воюємо проти Росії, це ще раз підтвердила пані Against, і це ще раз підтвердила пані Траст. Пані Траст переконана, що Заходу слід зробити висновки з недавньої історії. Заходу слід зробити висновки з недавньої історії. Коли Путін, досягши для Заходу від Заходу різних поступок, після цього нападав на Грузію, Крим і Донбас, а що вже робив Пуйло у Чечні, це вже, напевно, тільки той, який дуже вже є рабом доконаним, не може цього згадати. Ось такий розклад зовнішній, на мою думку, надзвичайно сприятливий для України, попри те, що ми заходимо в ту фазу, коли пропутінські сили в світі ожили, витягнули свої голови, відкрили свої хавки і почали умиротворювати Україну в найбрутальніший спосіб в контексті мюнхенських домовленостей 30-х років 20-го століття, а якщо ще глибше, то домовленостей Ради амбасадорів в 19-му і 21-му році, коли Галичину злили Польщі, а Велика Україна була залита кров'ю московськими більшовиками. Історію ми, напевно, погано знаємо, якщо у нас в країні жила певна частина населення, саме так, населення, яка створила соціальну основу для війни із Пуйлом. Переходимо тепер до внутрішньої політики. Внутрішня політика – це передусім наші ідеологічні справи, бо якщо ідеологічно Україна би була надпотужною державою, то не вдалося би Москві взагалі сюди носа тицнути. Якщо ми би реально були націоналістами від початку відновлення української держави, то і Москви би вже давним-давно не існувало. Тому що Московська імперія живиться тільки слабкістю своїх васалів. Щойно ми стаємо сильними, слабне Москва. Це треба усвідомити, бо тривалий час ми жили за принципом сполучних посудин. Сьогодні ці сполучні посудини треба назавше розірвати. І розірвемо ми імперськість Москви тільки тоді, коли станемо великою українською нацією. А великою українською нацією станемо тоді, коли з величезною насолодою будемо їх знищувати, як і роблять Збройні сили України. Але коли ці Збройні сили України будуть абсолютно впевнені, що в тилу
Є люди, які стріляють з допомогою слів. Є люди, які стріляють з допомогою україноцентричних ідеологем. Натомість в тилу України ми маємо Федеральну службу безпеки Раші у чорних сукенках. Я маю на увазі істоти, що називають себе церквою Московського патріархату, та ще й ці істоти назвали себе Українською православною церквою Московського патріархату. Нагадаю, що в 2006 році Олег Тягнибок на сесії Львівської обласної ради, коли ми були депутатами Львівської обласної ради, пропонував звернутися з заявою до Верховної Ради з вимогою перейменувати Українську Православну Церкву Московського Патріархату на Російську Православну Церкву Московського Патріархату, аби це було тавром, аби було це тавром не тільки на цій церкві, а на кожному ідіотові, який ходить до цієї церкви, несе туди гроші, а потім за ті гроші купують зброю і нас, українців, вбивають. Це церква, тобто секта вбивця. І ось що ми спостерегли 27 числа. 27 травня 22 року у місті Києві відбувся синод тих чортів, синод чортів, які називають себе церквою. І цей синод чортів, знаєте, що зробив? Я сподіваюся, що ви їм не повірили. Цей синод чортів заявив, що вони засуджують війну як порушення Божої заповіді «Не вбивай, Боже». Я просто розплакалася, не називаючи, хто вбиває. Не називаючи, що на нашу святу українську землю прийшов сатана, прізвище тої сатани Пуйло, в того сатани ціла купа сатаненят, всіх тих орків, які мордували українців і мордують далі. Так от ці хлопи в чорних сукенках, а саме агенти ФСБ, засудили війну як порушення Божої заповіді і висловили співчуття усім, хто постраждав у війні. Це співчуття їхнє. Нам так потрібна, як грибі парасолька, бо від нього нічого не змінюється, а навпаки, вони таким способом лише більше закамуфльовуються, щоб знищувати нашу державу зсередини і щоб розстрілювати українську душу. Далі цей собор звертається до влади України та влади Російської Федерації з чим? З проханням продовжувати переговорний процес та пошук сильного і розумного слова. Значить так, хлопи, в чорних сукенках, коли говорять гармати, то гармати мають говорити ще голосніше. І тоді мовчать так звані ваші сильні і розумні слова. Тому що ні сильні, ні розумні слова на сатану не впливають. На сатану впливає лише пістолет йому у рот. Тоді сатана відразу все зрозуміє. Тому не треба нас дурити. Далі виражаємо незгоду. Чуєте, вони виражають. Українську мову попи в чорних суконках з московського пархату вивчить. Виражаємо незгоду з позиції патріарха московського і всієї Руси Кирила щодо війни в Україні. Отже, не виражаємо, а висловлюємо. Далі собор ухвалив відповідні доповнення і зміни до статуту про управління Української православної церкви, наголошую. Це не є Українська православна церква. Українську православну церкву москофіли дурнуваті злили у 1686 році. Я сподіваюся, що я сьогодні ввечері на свій блог Української правди закину науковий матеріал про це, щоб ви змогли глибше про це прочитати. Як наші придурки москофільського напряму злили москалям у 1686 році Українську православну церкву. Тому те, що сьогодні називається Українською православною церквою, нічого спільного немає з Україною, крім хіба як того, щоб всередині України Україну знищувати. А саме її дух. Тому те, що вони зібралися, оця їхня тусовка в Києві, абсолютно не свідчить, що вони перестали бути самостійними і незалежними від Кирилами. Це такий собі облудливий прийом, розрахований на їхніх тупих парафіян, щоб у їхні тупі голови втирати їм тезу, що вони розірвали з москалями. Тобто це ще одна форма підступного знищення фарисейського у стилі церковників, фарисейського знищення українського релігійного наративу. Далі, останнім часом перед нашою церквою, чуєте, що вони кажуть, особливо гостро постав новий пастирський виклик, що, мовляв, ті люди, які чухнули за кордон з різних причин, розумію тих, які виїхали туди з дітьми, інших не розумію, розумію, тих, які виїхали туди з дітьми, потребують того, аби ці попи в чорних сукенках там їм служили. Це означає, що ця зараза московського міра вслід поїде за тими, хто до тих церков ходив, що тепер окуповані території або там, де зараз неможливо нормальним людям заїхати. Себто вони виставляють стратегічне завдання далі знищувати українців зсередини. Далі задля збереження, чуєте, вони кажуть, віри, культури, мови та православної ідентичності. Ми дуже добре пам'ятаємо, як ці попи московського патріархату розповідали нам про те, що Бог не розуміє української мови, і як спілкуються вони тим наречієм, яке вони вкрали з церковно-слов'янської мови, а потім половину мови нашої в 17 столітті. Далі що вони
Що вони далі кажуть? А далі, шановне панство, вони повністю і абсолютно себе викривають, тобто тільки дурні можуть вірити в те, що насправді щось змінилося. А викривають вони себе тим, що виставляють умови ПЦУ, ну, Православній Церкві України. Так, я вже неодноразово висловлювалася про цю абревіатуру абсолютно безглузду. Так от ті умови, які виставляє дика московська церква ПЦУ, свідчить про те, що насправді Гундяєв далі буде керувати цією церквою. Тому що умова перша – припинити силові захоплення храмів та примусити переводи парафій Української Православної Церкви. Значить так, хлопи в чорних сукенках, не переводи парафій, перевести можна бабцю через дорогу. А парохії самі вирішують, перейти чи не перейти. Якщо вони недолугі, то не переходять до ПЦУ. Якщо вони притомні, мозок в них запрацював, то, звісно, вони посилають вас під три чорти, тому що ви чорти. І переходять туди, де треба. І не силові це захоплення храмів. Це ви силовим способом захопили Києво-Печерську лавру, Почаївську лавру. Це ви силовим способом все сюди заводите. Силовим сатанинським способом. Тому що тільки дурні можуть на вас реагувати. Далі, усвідомити, що їхній канонічний статус, це вони говорять про ПЦУ, Православну Церкву України, є фактично не автокефальним і значно поступається свободам і можливостям. Далі така дурня, шановне панство, що я не можу цього навіть цитувати. Тобто їх страшно разить, тих чортів, які кажуть, що вони від'єдналися від москалів, що Православна Церква України має чітко визначену автокефалію, створену за відповідною процедурою. І нарешті третє – вирішити питання канонічності і ієрархії ПЦУ. Тобто, знову ж таки, оце нещастя, що називає себе Українською Православною Церквою, а насправді Російською Православною Церквою, хоче абсолютно знищити Православну Церкву України, яка здобувалася, ну, от в такий спосіб, який ми з вами нещодавно пережили через автокефалію. Висновок – не вірити жодним збіговиськам, не вірити жодному московському попові. Бо всі ті, якщо там були і притомні істоти, давним-давно перейшли до Православної Церкви України. Насправді вони камуфлюються, видозмінюють свою підривну діяльність всередині нашої держави, роблять це тепер гнучкіше, ще підступніше і ще гірше, ніж робили до цього часу. Бо до цього часу вони були відвертими ворогами України і українців, а тепер вони пристосовуються до нової політичної ситуації, яка називається війна. Тобто гнати під три чорти. Немає в Україні Української Православної Церкви Московського Патріархату. Є тільки Російська Православна Церква, яка має забратися за поребрик з кожним москалем. А найкраще, якщо б ще поїхала в целофанових мішках. Крапка. Отже, завершую це питання. Свобода, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – єдина політична сила, яка завжди висловлювала своє вкрай негативне ставлення до тих чортів у чорних сукенках. Ініціює заборону Московського патріархату у Львові. Депутати фракції нашої «Свобода» у Львові, міській раді, підготували проєкт ухвали про заборону взагалі діяльності УМПЦ і отих розкольників, які вони тепер вже стали, на території нашого міста. Це щодо внутрішньої політики. На мою думку, це надзвичайно важливо. Далі щодо внутрішньої політики важливий і економічний чинник. І я не хочу, щоб він пройшов цей економічний чинник повз нашу з вами увагу. Бо у цьому плині, величезному плині новин може загубитися щось надзвичайно важливе. Тому ті короткі огляди, які я роблю, на мою думку, витягують ці найважливіші речі, аби вони не потонули. Про що йдеться? Йдеться про те, що облгази Фірташа, 26 компаній з розподілу газу передають нарешті-врешт, що в управління держави. Скажіть, будь ласка, це треба було війни? Це треба було війни, щоб нарешті зрозуміти, що усі стратегічні підприємства, і газ, і електроенергія, і оборонна промисловість, і хімічна промисловість, і важка промисловість мають бути зосереджені в чиїх руках? Однозначно, акцію плюс один має мати винятково держава. Надто дорогу ціну ми платимо за те, що продали свої стратегічні підприємства олігархам. Як, до прикладу, в Маріуполі. Де ж той олігарх Ахметов, нагадую ще раз, коли у такий спосіб дикий знищувалися два його гіганти, його, чуєте, продати сатані гіганти у Маріуполі. І ще, на чому я би хотіла сьогодні наголосити. Звісно, що новина, яку ми всі чекаємо, це те, що з нашими героями, які вийшли із Азовсталі. А з нашими героями те, що, в принципі, ми з вами і в своїх студіях передбачали.
Тобто, буквально кілька годин тому з'явилася просто страшна інформація, що Верховний суд України, перепрошую, Верховний суд Дикої Москви мав визнати полк Азов терористичною організацією. Ми знаємо, що на Азовсталі був не лише полк Азов, а щонайменше ще 6 структур, про які я наголошувала. Але Верховний суд Дикої Москви намагається визнати терористичною організацією саме полк Азов. Як заявили ці дегенерати, засідання суду перенесено аж на кінець червня. Тобто до цього часу наші полонені зостаються в абсолютно недосяжному для нас становищі. І це для нас не просто тривога. Ми далі, усе українське суспільство, перебуваємо у стані шоку, що наших з вами героїв з Азовсталі вивели в полон до дикого ворога. Тоді, коли вони наполягали, аби їх вивели у третю сторону. Цього не сталося. Тому нам зостається чекати, поки наших з вами героїв назвуть терористичною організацією. Ось таке виведення чи евакуація, чи спеціальна операція. Дай Боже, щоб ці наші тривоги не справдилися, і навіть після засудження бійців з Азову вони були вже як військові злочинці, скажімо так, обміняні на той фонд дегенератів, який в нас є. Але, як бачите, це питання тривалого часу, а отже дуже складного, напевно, психічного і фізичного стану наших героїв. Завершу нашу з вами бесіду коротко словами Держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена, які відображають реалії нашого воєнного змагання. Хоча війна ще не закінчена, каже пан Блінкен, президент Путін не зміг досягти жодної зі своїх стратегічних цілей. Тобто стратегічні цілі не досягнуті, тому що основна стратегічна ціль Путіна – це знищення української держави. Вістря української держави – це усвідомлення кожним українцем своєї ідентичності. А наша ідентичність – це наша мова, це наша церква, наша культура і наша історія. Саме у це стріляє в першу чергу Путін. Отже, цієї мети не досягнуто, навпаки – певна частина українців під впливом того, що робить Москва, повертається додому. У сенсі усвідомлення, хто ти. Ти українець, чи ти виродок, чи ти просто кацап. Якщо ти просто кацап і тут живеш, забирайся звідси. І якщо ти виродився, то ти маєш шанс повернутися до свого українського дому. Далі, замість того, щоб стерти незалежність України, він її зміцнив. Це без сумніву так. Замість того, щоб розділити НАТО, він об'єднав його. Тут я ставлю 3 крапки. На цю тему можна сперечатися, тому що абсолютно слушно казав пан Кулеба, що НАТО як інституція абсолютно нічого не зробила для утвердження безпеки у світі. Окремі держави, які належать до НАТО, так. Але не НАТО як окрема інституція. Замість того, щоб стверджувати силу Росії, каже Блінкен, він її підриває. І це прекрасно. І те, що сила Росії підривається, про що це свідчить? Про це свідчать всілякі Кісінджери і інші, які закликають примиритися коштом втрати Україною своєї території. Це означає, що впливи підгорає. Це означає, що економічна ситуація в Московії ускладнюється. Це означає, що трупики до нього їдуть нескінченно. Це означає, що впливи щоглибше заганяють в глухий кут. Тому він намагається підняти усю силу своїх мертвяків, аби вони кричали про те, що українці мають чимось поступитися впливу. Не дочекаються. І завершує свою думку Блінкен так. І замість того, щоб послабити міжнародний порядок, він об'єднав країни до його захисту. Щодо об'єднання країн до його захисту, то ще раз нагадую, що ідея створення антимосковського блоку народів, який свого часу називався антибільшовицьким блоком народів, належала кому? Тому, з ким Путін найбільше воює.
Бандері. І якщо такий блок АБН створив далі Ярослав Стецько, то саме сьогодні твориться такий антимосковський блок народів на чолі, звісно, Великобританією та Сполученими Штатами Америки. Дуже би хотілося, щоб одна з тих держав жодною мірою не послаблювала свого наступу на Москву, і щоб ці держави ставили перед собою надто конкретне завдання. Не просто перемога України на цій війні, а знищення Москви. Тому що не може бути доконечної перемоги України у цій війні, якщо остаточно не буде знищена Москва з її імперською ідеологією і свідомістю. А це ідеологія і свідомість – завойовувати, знищувати, красти, вбивати, гвалтувати і мародерити. Цього не може зрозуміти лише абсолютно хворий мозок. Шановне панство, кожну нашу політичну розмову я тепер завершуватиму нагадуванням про свій проєкт, просвітницький проєкт, культурологічний проєкт «Ген українців. Велич особистості». Чому? Тому що ми не маємо зараз можливостей цей просвітницький проєкт продовжувати через фінансові проблеми. Тому нагадаю вам сьогодні, ми записуємо ту студію 28 травня, що є студія, присвячена чоловікові, який сьогодні відійшов у вічність – Іван Франко. Це той чоловік, який формував мілітарне покоління Першої світової війни, а саме січових стрільців. І закликаю вас подивитися студію «Іван Франко і мовне питання», а без тої студії врешті усвідомити, що буде українська мова, буде українська національна держава. Кожен з нас сьогодні перейнятий, коли ж це все закінчиться, так? Коли ж це закінчиться перемогою. Так от, з огляду на те, що саме 28 травня 1916 року Іван Франко відійшов у вічність, то зацитую щось вам із його геніальної поеми «Великі роковини». «Чи побіди довго ждать?» Кожен з нас ставить собі це запитання. Чи побіди довго ждати? Ждати довго? То й не ждиш. Нині вчися побіждати, завтра певно побідиш. Ви, напевно, здивувалися, що Іван Франко вживає слово «побіда». Це наше українське слово, яке москалів крали, які все вони крадуть разом з унітазами. Тож недаром цвіт розцвівся, чей же буде з цвіту плід. Та ж недаром пробудився український жвавий рід. Тож недаром іскри грають у очах тих молодих, чей нові мечі засяють у правицях у твердих. Нехай ці слова Івана Франка вас надихають. Він написав їх у 1898 році, у століття роковин геніальної Енеїди Івана Котляревського, засвідчивши таким способом соборність усіх українських земель. Ми, шановне панство, наблизили нашу перемогу ще на один тиждень. Слава нації, смерть ворогам!